працюю для тебе Аліна Гросу та Арно. Дивовижна новорічна казка, в кого яка, ми вже святкуємо Новий рік. Ліна, а якщо чесно, ти ще віриш у Діда Мороза? Знаєте, у чоловіка іноді наступає таке время, коли він розуміє, що Діда Мороза – це ми самі. Хочу сказати, що дедушки Морози – це наші бабушки, дедушки, я в них теж вірю. І в наші Морози, відповідно, вірю.
Ти даремно, ти так. Дід Мороз є, Маліна. Хто тобі сказав, що його немає? Ми всі віримо в Діда Мороза, так само і члени журі, і навіть Вєрка Сердючка. Я не вірю в Діда Мороза. Це ж така та тітка переодета. Виступала у нас в дитячому садику, я поэтому имела стрес по этому поводу. Я могу сказать, да? Да, звичайно. А, ты знаешь, вот, Алинка, вы когда сразу вышли, ты настолько выросла, что я не поняла, где ты есть. Это высматривала, да? Если я помню, то маленькой Алинкой, да, сейчас уже Алина, уже Гросу. И я... Не, классно было. А, ты знаешь, вот Арно, вот я тебе честно скажу, ты вот когда вышел, как это называется, с чего он там вышел? Коробка. Я плохо же... Ты понимаешь, Алинка настолько выросла уже, что тебе надо побольше кушать. Потому что крутить Алинку все тяжелее и тяжелее. А так все было классно, и вот, как меня попросила твоя мама, Аня, я ставлю вот. Молодец, мама Аня, она знает, что треба просить. Молодец! Что мне жалко, я имею право. Классно. Дякуем. Вероника Григорович. Я хочу отметить чистоту исполнения фигур, которые вы используете в своей композиции. Прекрасно очень. Венский вальс, правый поворот, левый, перемена. Все по шестой позиции, великолепной европейской стойке, ровной, красивой. Фигуры фигурного вальса, балансе по третьей позиции. Позиции рук очень пластичные и правильные. Молодцы, ребята. И ваша таемная оценка. Амадор Лопес. Очень душевный такой детский, добрый танец. Я вообще-то люблю очень сильно Новый год. И для меня это самый лучший сезон вообще всех времен. А кто в Венесуэле приходит до деток? Если я тебе скажу, я думаю, что закроют этот передачу, Юрка. Вам там нелегко. Ну, я присоединяюсь к Веронике, особенно очень чисто. Я думаю, что вы гордитесь тем, что вы находитесь здесь, что вы можете сравниться со всеми, ну, парой взрослых, которые вы соревнуются вместе с вами. Вы достойны, это молодцы. Продолжайте, дальше будет тяжелее и тяжелее, но я думаю, что вы с этим справитесь. Молодцы. И ваша оценка 9. Ольга Герасимюк. Юрчику, хоч ти сьогодні і в штанях мого улюбленого бузинового кольору, але я тобі зроблю зауваження. Ну. Перед тим, як ти представляв цей номер, ти, як мінімум, образив двох присутніх тут у журі жінок. Я думаю, що ти сам би до цього не додумався. Це тобі написали у тому папірці, коли ти сказав, що танцюй, поки молодий, а постарієш, будеш сидіти в журі. Як мінімум, я не сказав, що постарієш, я сказав, подорослішаєш. І я мав на увазі Віркіну маму. Я просто... Маму теж, будь ласка, прошу. У нас в Раді Європи це називають образою за віковою ознакою. І виносять санкції щодо країни. Ого. Тому прошу часом не все читати, що там вам пишуть у папірці. Знаєш, на паркані написано, а ти зернеш, а там його нема. Знаєш? Це правда. Тому... Не знаю. Від цього вступу я хочу сказати, що це зовсім не стосується цієї пари, безперечно. Алінка і Арно, я насправді дуже вам симпатизую, дуже заздрю. Тому що ви маєте можливість вчитися у такого хореографа, як Альона Шептенко. Це вищий клас. І я думаю, те, що ви точно винесете із цих вечорів, це високу майстерність, яку, видно, уже зараз ви переймаєте. Насправді, ви не винні, що ви поставлені трохи нерівні умовами конкурсу, тому що вам справді доводиться змагатися із дорослими, з їхніми пристрастями. І це трошки, ну це не ваша вина. Я, звичайно, прийшла сюди, щоб мене здивували. Я не знаю, можливо, наступного разу тут буде сексуально розкріпачена червона шапочка. Я сподіваюся, що ні. Але тим не менше... Вже красно. Тим не менше... Хочу відзначити вашу майстерність і трохи знизити ту корупцію, до якої вдалася Вєрка Сердючка сьогодні. Це не корупція, це можливість. Це можливість. Я думаю, ви там в Верховній Раді теж... Ні, ми ні. Молодець, Віра. І ваша оцінка 8. Дякуємо. Ось такі оцінки.